Світінням насолоджуюсь сповна. Світ кольоровий, гарний, веселковий. Така кругом весняна дивина. Світ незбагненний, дивний і казковий. А скільки звуків, кольору, краси, а форм, відтінків не перелічити. Блищать на сонці крапельки роси, ну як цей світ чарівний не любити? І кожен день щось інше, щось нове. То лича, а то вже вишня квітне, у синім небі хмаренька пливе, а сонце тепле, ніжне і привітне. І кожна пташечка собі гніздечко в'є, клопочеться, галузки підбирає. У цьому світі кожному своє, і кожен власну пісеньку співає.